Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. Ми починаємо. Добрий вечір, ми з України. Саме так називається виріб майстра, який ніколи не виготовляв нічого пов'язаного з військовою тематикою. Виключенням стала лише ось ця гаубіца. Отож, зустрічайте, Сергій Власенко, майстер. Дуже раді вас бачити, пане Сергію. І вже бачимо ось цю гаубіцу, яка стоїть у нас прямо в студії. Ми про неї поговоримо зараз, бо дуже тема зачепила зараз усіх, так? І можна про це, і про ті роботи, які надихають вас, надихають усіх на мирне життя. Це комахи, це ось такий фотоапарат, тобто багато робіт. Ми сьогодні їх покажемо нашим глядачам і зможемо про них трошки поговорити. Що ж, Сергію, гаубіца так непогано тут стоїть у нашій студії. Добрий день, студія, добрий день, зрителі. Эта гаубица была сделана, единственное мое орудие в милитари стиле, в стиле скрап-арт. Ну и в связи с событиями, которые происходят у нас сейчас в Украине, это агрессия России, решил совместить ее с одной из своих работ, сделать такую композицию в поддержку наших аграриев, которые, несмотря на что, ни на что, выходят в поля, начали посевную. Ну вот, это так, моя поддержка нашим аграріям. Так, зараз справді дуже важливо не залишитись без хліба, не залишитись взагалі без продуктів, бо ми всі розуміємо, що все, що зараз відбувається в країні, ми повинні об'єднатися і все робити для того, щоб тільки було краще і для того, щоб Україна і надалі могла бути житницею, так, щоб ми розуміли, що хліб і все решта повинно бути. Ось робота така, вона справді дуже схожа на ту техніку, яка є насправді. Це якась копія, чи ви виготовляли її, бачачи приблизно, ось як робота велася? Ні, це повна імпровізація. Я не делаю роботи по ескізам, все йде з голови. Якщо робота мене повністю устраює, вона мені подобається, тоді вже я її виставляю вже на обозрення своїх друзів в різних соцсетях. Ну и получаю дальнейшее, так сказать, удовлетворение. Это повністю імпровізація. Угу. Ми бачимо, що дуже так вона схожа. Насправді, військова техніка, і тут ми бачимо, що ось цей трактор, він також схожий на ті технічні засоби, якими ми користуємося, так? Тобто це все, справді, він трошки такий символічний, так? Теж схожий чимось і на військовий, якийсь такий симбіоз вийшов у вас. Тобто він і сільськогосподарський, і такий нібито воєнний, так? Ну так, зараз вся країна об'єднилася. Так, і це ми все бачимо. Ми бачимо, що ми можемо підтримувати наших військових, хто як може. Хтось може зробити роботу, будь ласка, можна зробити. Хтось чимось іншим може бути волонтером, теж це буде його задача. А справді люди подивляться, і ось ця робота облетіла інтернет і дуже швидко набула обертів, і люди почали дивитися, і багато хто справді підтримує і вас, і взагалі наших військових розумінням, що справді це потрібно для всіх, для нас зараз, на сьогодні. Так, пан Сергій, у вас ще є і роботи, які ви виготовляєте, дуже такі, знаєте, мирні тваринки, є комахи, є ось такі цікаві, але дуже ніжні, тендітні такі роботи. З чим вони пов'язані, з чим ви їх асоціюєте? Ну, я очень люблю природу и стараюсь, у меня больше механических работ, такие как корабли, техника, фотоаппараты, очень мало. В основном это животные, насекомые, птицы очень люблю изготавливать. Одна из птиц – это мой ворон, которая подарила мне, можно сказать, всемирную известность. И меня за этой работы… Мы, до речи, бачим, можете сразу сказати про ці роботи. Той ворон, ми його, думаю, побачимо. Пан Сергію, а от ви кажете, всесвітню відомість стала, так, ваша? Як це відбулося і чи була першою ця робота? Ні, вона була не першою. Саме перша робота у мене була маленька мурашка, яка теж подарила мені, так сказати, такий емоціональний всплеск був. Что задумал, получилось. Но она была настолько простенькая. Ну, а сейчас уже немножко вырос
работы стали более сложными и более интересными. А с приводу того ворона, расскажите, ворона це якийсь символ був, чи що то таке? Нет, это был просто ворон, он изготовлен из автомобильной стойки, из лопаты, ключей, цепей. Просто получилось так, что в этой птице получилось передать характер этой мудрого существа. И вот, да, это именно она. Ось це вона. Це такий ворон, але дуже схожі ваші роботи на стиль стимпанк. Можливо, деякі тут є з цього стилю? Да, так як в стимпанке в основному используються шестеренки і показують, що всі движимые элементы, лапы вращаются благодаря шестерням, то это стили очень схожи. Угу. Треба об'єднати, треба ж не лише побачити одну деталь, так? А треба, щоб воно все було схоже, щоб цілісна композиція вимальовувалася вже в готовий виріб. І тоді, мабуть, це найскладніше завдання для будь-якого майстра. По-перше, знайти, з чого це зробити. Потім це все треба з'єднати, зліпити. І щоб воно вже потім трималося, було єдиним цілим. На изготовление, если брать сложную работу, то уходит, перебираю порядка 5-6 тысяч разных элементов. Это очень много, и в дальнейшем сама работа занимает порядка 5-6 месяцев, если это сложная работа. Что-то не нравится, вырываю, вырезаю, удаляю, заменяю на другие элементы, пока уже эстетически оно мне не понравится. Но самое большое вдохновение, это уже, когда в конце покрываю, обрабатываю пескострую, обрабатываю лаком, тогда уже начинаю уже наслаждаться этой работой. Угу. А до того ви тільки починаєте це все з'єднувати деталі між собою і просто дивитися, наскільки ця робота може виглядати там так, як вам подобається, як вам захотілося, так? Тому що ескізів вже у вас немає. Ні, я працюю з голови. Я собі не уявляю, як можна з голови це все відпрацювати, об'єднати. І таке враження, що ви довго працюєте і намалювали декілька ескізів. От зараз ми теж бачимо ось ваші роботи. Скільки у вас, до речі, в колекції вже зібралося робіт? Ну, у мене зготовлено більше 100 вже робіт. Ну, багато були продані, ну, є вже порядка 60 робіт, це частна колекція. Угу. А справді такі роботи могли би прикрасити і будь-яке місто. Ландшафтний дизайн, наприклад, чи це може бути паркова зона, чи це просто може бути прикрасою для будь-якого двору. Ось ми бачимо зараз і такі роботи, яких у вас менше, так? Да. Угу. Ну, більше подобається все-таки животних. Так, а з приводу того, де вони можуть стояти і що прикрашати? Ось ви вже задумувалися? Як це було? На даний момент ці практично всі роботи, у мене тільки дві роботи, які зроблені іменно під паркову зону. А це всі інтер'єрні роботи. Вони більше розраховані на різні галереї, на музеї. Музеї могли би бути і у нашому місті, наприклад, так? Чи не хотіли би ви щось там передати, якийсь виріб до музею, наприклад? Чи поки що це буде у вашій особистій колекції, а надалі вже буде зрозуміло як? Якщо буде запрос від музею, що їм подобалася та чи інша робота, я з удовольствием передам це музею. Угу. Ну, люди хотіли би, я думаю, насолоджуватися, так, прийти, подивитися, з чого виготовляється робота. І тим більше, що ми бачимо ось такі, ну, такі просто чудові роботи, вони з характером усі. Дивишся на цих комашок, вони великі, вони дивляться, вони зроблені з такою любов'ю. Любов'ю до тварин, до життя, до миру. І ось зараз я візьму в руки ось цей фотоапарат і покажу ближче. Він дуже важкий, зразу кажу. Просто цікаво, як він виглядає, тому що так одразу і не зрозумієш, з чого він зроблений. Я не знаю, які тут деталі звідки, але я так розумію, що їх дуже багато, і це треба було ще зробити так, щоб цей фотоапарат тримався ось так суцільно, щоб можна було подивитися, як він виглядає. Ось так, ми бачимо зараз, бачимо ось таку от, як підставку, ну він схожий на оті перші фотоапарати ще, які були, можливо, в вашому дитинстві ще були такі фотоапарати, так? Ну, на жаль, не було фотоапарата в дитинстві, ну,
Сейчас их у меня уже много. Ну, ми бачимо, що тут навіть можна об'єктив покрутити. Тобто це такий, ось зараз я навіть коли побачу, як тут щодо де можна дивитися, то можна підкрутити навіть об'єктив. Це, ну, це просто неймовірна робота. Ми бачимо, що тут декілька є деталей, які сумісні, можливо, з, ну, з годинників з якихось. Це якісь механізми, я бачу тут просто, так? Ну, Сергій, ви тут ще, можливо, секрети якісь маєте і не все розповідаєте, але ми бачимо, що тут багато всього, але воно підійшло. И сейчас вот этот фотоаппарат, он стал цілісним. Ну, у меня сейчас я больше нравится, уже, можно сказать, выраза того момента, когда я уже вещи делаю более смысловыми. Вот сам каркас замка, он сделан из замка. Я не сделал задние стенки, чтобы видеть прозрачность. Символизируют наши СМИ, которые показывают открытость тех событий, которые происходят в Украине. Это самая последняя моя работа. Она закончилась неделю назад. Ну, вот, уже... ну, ми дуже вдячні вам, що ви це можете відтворити, показати. І взагалі, що така символіка існує. І ця гаубиця, і ось цей фотоапарат, він символічний і пов'язує зараз події, так, які да. відбуваються в країні. Ось, і ну, ми бачимо, що тут все працює. Так. Тобто така, такий символізм, він не одного рівня, а він багаторівневий, я би так сказала. Ось тут теж все ми можемо прокрутити, побачити. І сплав металів теж різний. Ми бачимо, що тут же ж і латунь є, так, і просто ну, залізо, мабуть, так, чи що тут які. Так, да, це звичайний метал з пункту прийому металолому, який приїжджає до мене дуже ржавим, дуже грязним. Приходиться його вичищати, вимивати. Ну и потом уже компоновать. А все латунные элементы я стараюсь механическим путем прикрутить. Механичным навіть. Тобто це просто зажими якісь у вас, так? Да. Не заварити, а Нет, просто прикрутити. Приварить. Либо нарезать резьбу, просверлить, прикрутить. Либо... Скажу одразу, що це просто неймовірна робота. Я не знаю, які ще майстри є в нашому місті, чи, можливо, в Україні взагалі, які могли би повторити. Це справді унікально, унікальні роботи. І таких робіт може бути лише в одного майстра, і він може робити лише своє те бачення, яке може бути тільки в нього. Ось. А сам підхід, ну, він взагалі дуже цікавий, особливий підхід, який притаманний лише вам. А з приводу того брухту, от який ви збираєте, це от ви сказали вже так, що ви там 5 тисяч, можливо, елементів перебираєте між собою. Потім назад відвозите чи як? Ну, багато елементи я відвожу обратно на пункти прийому і опять же далі знову щось вибираю, опять мішок домой пхну. Ну, щоб зробити ось такий, наприклад, такий от маленький фотоапарат, так? Ну, щоб це ж стільки роботи. Скільки у вас, от ви казали, вже декілька місяців може навіть бути, так? Так. Але ж це все швидко. Ось гаубиця і оцей фотоапарат, це, мабуть, найшвидші роботи з ваших усіх, які були. Ну, от гаубиця у мене зайняла неділю. Тракторець... Изначально началось все, я нашел сапожный элемент, который забивают гвоздики на нем, и он стал носиком для, так сказать, капота трактора. И с него это и началось, изготовление этого тракторца. А це саме сидіння, ось це ж теж ложка чи щось таке? Шумовка. Шумовка. Я дивлюсь, просто дуже схожа на шумовку. Але коли розумієш, з яких от деталей, з яких елементів це все зроблено, то розумієш, ну, скільки всього треба було обдумати, а перш ніж цілісним став цей елемент. Ну, якщо взяти в гаубице, то от цей елемент, нога, це з швейної машинки Зінгера. Так, Зінгер. Дуже непогано він тримає гаубицю, я вам скажу. Дуже. Так. А ось ці колеса, що тут? Це, виходить, з розпідвалу шестеренки з автомобільного. Їх на пунктах прийому дуже багато, я їх стараюсь використовувати іменно в колесах.
Так, тобто ви вже одразу знаєте, ага, це буде так, це буде ось так виглядати. Характери ваших тваринок і ось тих комах, які ми бачили, вони особливі всі. Вони якось так дивляться на тебе, вони мають особливий такий хист до усього. Ну, тобто, насправді, це треба, щоб ця тваринка ще могла якось і запалити інших. Тобто вам треба і відчистити, і зробити там лапку більшою, можливо, якусь лапку меншою, чи око, я бачила там одне трошки прижмурене око, інше таке рівненьке. Тобто це справді така творча робота. Окрім механічної, якою ви займаєтесь, ви ще й багато працюєте творчо. Чи є якась освіта у вас творча, художня? Ні, художественного у мене образування нету, але я з дитинства дуже хорошо рисую, і це мені художественне видіння допомагає в моїх роботах. Если бы у меня его не было, то я, наверное, делал бы какие-то мотоциклы и все остальное. Более насыщенных работ, таких как птицы, у меня бы не было. Ну що ж, пане Сергію, ну наостанок, звичайно ж, хочеться, щоб від вас люди почули ну, те, що вам хотілося би зараз передати усім нам, тому що ми справді живемо ну, такі складні для усіх нас часи, але нам треба вистояти і перемогти. Тому, будь ласка, Сергій Власенко. Що можу сказати, любі мої? Все буде Україна, буде перемога, будемо жити краще. Дякую. Пане Сергію, дякуємо вам, дякуємо, що прийшли до нас, дякуємо, що робите такі зараз роботи, що підіймаєте усіх. Ми справді повинні триматися всі разом зараз, працювати лише над тим, щоб все було так, як треба, щоб було в Україні. Так, і, звичайно ж, усім нам хочеться бажати лише мирного неба над головою. Миру. Це все, що потрібно зараз кожному. Сергій Власенко був сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що прийшли, дякуємо за роботи. Ну і, звичайно, будемо раді бачити вас ще в нашій студії. Можливо, підготуєте інші роботи. І ми всі будемо надихатися тією красою, творчістю, яка є у вас і якою ви можете поділитися. А ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.